Привіт, друзі. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Пригожин веде складну гру, щоб зберегти вплив Росії після воєнної поразки. Бойовий потенціал ПВК Вагнера поступово зникає. Про це 24-му каналу розповів російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Пригожин грає одразу на кількох дошках, маючи досить серйозні ресурси. Зараз він намагається наростити політичний вплив. Натомість, бойовий потенціал ПВК Вагнера поступово знижується. Доступу до російських тюрем. Він не має, тому зараз також і досвідчені найманці з Вагнера. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Бойовий потенціал його угрупування тане, але залишається досить серйозний фінансовий потенціал, надходять гроші з Африки за грабунок природних багатств, стар та інших країн. Також у нього є медійний потенціал. Фабрика тролів та інші ресурси, зазначив Яковенко. Як наголосив Яковенко, становище Пригожина залежатиме від того, як розвиватиметься ситуація в Росії після неминучої поразки. Він вбачає два можливі варіанти: перший, якщо після поразки путінський режим збережеться, то підуть певні процедури з оновлення влади, Пригожин може спробувати. Створити свою групу в парламенті, а його цілком можуть підтримати представники соціального дна, колишні зеки, теперішні зеки та майбутні зеки. Він дуже добре говорить їх мовою. Вони безумовно його сприймають. Пригожин претендує на той електорат, що ЛДПР. У нього є певні перспективи. Це якщо буде інерційний варіант, зауважив Яковенко. Якщо в Росії раптово все розсиплеться, то почнеться так звана смута. Тоді Пригожин візьме участь у мафіозних війнах з розподілу власності та території. Йому важливий бойовий потенціал Вагнера. Саме тому він зараз активно агітує людей в різних спортивних клубах. Були навіть повідомлення. Про вербування в школах. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.